Навідники частіше за все зі своїми кураторами спілкуються за допомогою телеграм. Але трапляються і телефонні розмови, які вдається перехопити українським спецслужбам. Ось так мешканка тимчасово окупованого Мелітополя наказала чоловікові, який, до речі, воює проти Збройних сил України на півдні, вмовити свекра стати інформатором по Запоріжжю. Пусть папа скачає телеграм. Насчет папи це сложно, він в телефоні не бум-бум, тому не стоїть. Мені нужна ця інформація. Мені время 2 дня. Четверг ему собрание. Бум-бум, не бум-бум, мне я бы сама поехала, если бы мне разрешили. Мне правда не разрешают. Запорожье уже закрыто. Информация по Запорожью. Где кто сидит, где кто стоит. Папуль, мне нужна немножко конкретнее информация, попросили. Это на юг. От железной дороги 150 метров ровно. Коригувальника ракетних ударів затримали. Уявіть собі. У суді він запевняв, що точку розташування Збройних сил України він назвав випадково. Перехоплення розмов – це лише частина роботи Служби безпеки України для викриття навідників і коригувальників. Адже, як правило, кожен – це частина великої мережі. Якраз докладніше про те, як вирахувати і затримати зрадника, буду говорити з речником СБУ Артемом Дегтяренком. Пане Артеме, я вас вітаю. Слава Україні! Добрий день. Героям слава. Вітаю вас. Отже, ну давайте зупинимось, мабуть, на статистиці, перш за все, затримань навідників, коригувальників. Скільки їх затримали від початку повномасштабного вторгнення і цьогоріч, якщо говорити про 2023 рік? І в яких регіонах, можливо, вони діють найактивніше? Найвища активність навідників спостерігається у прифронтових і прикордонних регіонах, тому що там зосереджені воюючі підрозділи Сил оборони України. І саме за їхніми координатами полюють російські інформатори. З початку війни СБУ повідомила про підозру майже 250 особам, які займалися коригуванням або наведенням ворожого вогню. Конкретно у 2023 році повідомлено 114 підозр. Підкреслюю, що ці дані відображають статистику лише по одній статті Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване розповсюдження інформації про ЗСУ. Але залежно від обставин злочину, навідника можуть інкримінувати й інші, більш жорсткі статті. Ну, наприклад, державну зраду. Чому для росіян, от мене постійно цікавить, важливо отримувати саме відео з місця прильоту, з місця удару? І ну, як помічники ворога можуть викрити себе? Пригадайте, можливо, на вашу думку, кілька цікавих випадків. Злочином є не тільки передача даних ворогу напряму, а і відеозйомка та викладання в мережу відео і фото роботи наших систем ППО, місць влучання російських ракет, наслідків прильотів – це все теж карається законом. Ці відео не просто підхоплюють російські пропагандисти. Ворог використовує їх, щоб скоригувати вогонь і завдати повторного удару. Або ідентифікує розміщення ППО за відео, щоб вразити ці системи. Інформацію про навідників Служба безпеки оприлюднює мало не щодня. Розповідаємо і про їх затримання, і про покарання, які дають їм суди. Зі свіжих прикладів, це кіберфахівці СБУ затримали двох російських агентів, які коригували повітряну атаку РФ на Київ у ніч на 21 вересня. Встановлено, що напередодні затримані надіслали росіянам координати енергооб'єктів для удару. Вони зробили це за гроші, і зараз їм обом загрожує довічне ув'язнення. Ще один приклад, який стосується затримання по гарячих слідах, можна навести у Краматорську після ракетного удару по кафе у центрі міста в червні цього року. Контррозвідка СБУ швидко встановила, що той удар навів розконсервований агент спецслужб РФ. Напередодні обстрілу він зробив відеозапис поблизу кафе і відправив його російській воєнній розвідці. Йому оголошено про підозру в державній зраді. Ну от я так розумію, що якраз періодично СБУ отримує, ну повідомляє точніше про затримання цих навідників, коригувальників, які лише планували встигнути. Як вдається глобально викривати цих зловмисників? І ще одразу запитаю, знаєте, про узагальнений портрет навідника. Чи є він в вашому розумінні? Завдання СБУ – спрацювати на випередження. Ми діємо так, щоб викрити навідника ще на етапі підготовки до злочину, щоб він не виконав поставлене йому завдання. У СБУ є багато методів збору і аналізу інформації, починаючи від моніторингу відкритих джерел, інформації від наших власних оперативних джерел і закінчуючи свідченнями, які ми отримуємо від уже викритих навідників.
Вивести якийсь узагальнений портрет навідника досить важко. Це можуть бути чоловіки і жінки різного віку і соціального статусу. А ось варіантів мотивів трохи менше. Російські спецслужби вербують для своїх цілей переважно дві категорії людей. Перше – це прихильники «руського міра», які працюють за гроші або за обіцянку посади в окупаційних адміністраціях. І друга категорія – це громадяни, яких можна залякати шантажем і погрозами. Якщо говорити про агентів РФ, завербованих росіянами до 24 лютого 2022 року, то це переважно ті, хто їздив до РФ або мешкає на тимчасово окупованих територіях і має родичів та знайомих в Росії. А вже після повномасштабного вторгнення вербування здебільшого відбувається через соцмережі. Прокремлівські погляди людини вираховують по коментарях, постах, потім на неї виходять російські спецслужби. Якщо людина погоджується на співпрацю з ворогом, то згодом може спробувати залучити до розвідки інших родичів або знайомих, близьких і так далі. І по дітях у мене ще буде запитання, тому що є насправді факти того, що намагалися російські спецслужби якраз вербувати маленьких українців, підлітків зокрема. Можете розповісти, для чого і як це? Випадки вербування росіянами неповнолітніх дітей, на жаль, теж трапляються. Але їх частіше залучають не до навідництва і коригування ударів, а до фейкових мінувань. Спочатку 2023 року СБУ отримала і відпрацювала понад 2000 анонімних погроз щодо підриву держустанов, шкіл, лікарень, торгових центрів тощо. Для розсилки таких повідомлень російські спецслужби якраз і залучають дітей. Вербують їх через заборонену соцмережу ВКонтакті, підконтрольні телеграм-канали або ж ігрові інтернет-платформи. Спочатку знайомляться з дітьми, згодом пропонують співпрацю. Можуть задіяти методи шантажу, психологічні маніпуляції або ж запропонувати легкі гроші. І тут хочу застерегти батьків, щоб будьте пильними і пояснюйте дітям, як діяти, якщо їх намагаються завербувати. І, звичайно, одразу повідомляйте правоохоронцям про такі спроби. Пане Артеме, я вам вдячний за вичерпну надану інформацію.